Куди перенесуть зупинку круїзних лайнерів у Венеції та чому німецькі студенти роздяглися в приміщенні Бундестагу? Про це та інше далі в нашому огляді. Загроза отруєння в Парижі. Надмір токсичної речовини зафіксували після пожежі в Нотр-Дамі. У вогні розплавилося близько 300 тонн свинцю. Вагітним і дітям, що живуть у центрі міста, радять пройти обстеження. Про таку рекомендацію оголосили після того, як у крові дитини, що мешкає в тому районі, виявили надмірну кількість цього важкого металу. Зазначений випадок вже розслідує регіональне агентство охорони здоров'я. Влада Венеції заборонить прохід круїзних лайнерів містом. Минулої неділі 65-тонне судно протаранило спочатку туристичний човен, а потім і причал. Сталося це за сотню метрів від історичних будівель у каналі Джудека. Стоянку лайнерів планують перенести на материкову частину Венеції. Східну Австралію засипає снігом. Замети на дорогах спричинили затримку залізничного сполучення через Сідней. Та для дітлахів така погода – справжнє щастя. Малечі насолоджуються рідкісними для сонячної країни зимовими розвагами. Німецькі екоактивісти влаштували лежачу акцію протесту. Просто в приміщенні Бундестагу студенти вмостилися на підлогу із закликом до політиків переосмислити кліматичну ситуацію. Тамтешня молодь уже кілька місяців влаштовує тематичні протести. Учні й студенти демонстративно прогулювали по п'ятницях уроки. Серед іншого, молодь вимагає дотримуватися Паризької кліматичної угоди, яка зобов'язує держави спільно боротися з глобальним потеплінням. Дивовижні кадри з дрона отримав французький авантюрист. Відчайдух подолав на каяці річку Сорба в регіоні П'ємонт, що в Італії. Під час подорожі здолав два водоспади, пороги та стрімку течію. Усе, щоб отримати найкращі світлини 600-метрового вузького каньйону. 15-річний підліток тріумфував на світовому чемпіонаті зі скейтерського фристайлу в Канаді. Японець Ісаму Ямамото вразив журі трюками одразу на двох дошках. Такого в історії змагань ще не було. Приголомшені судді, не вагаючись, віддали перемогу такому спритнику. А організатор змагань назвав його виступ викликом спортсменам і зміною правил у цій динамічній дисципліні. Званий обід на 7 тисяч осіб відтепер можна влаштувати в Єгипті. Неподалік від Каїра змайстрували рекордний стіл із нагоди закінчення Рамадану. Конструкція завдовжки 3 кілометри. Накрили його на святковий сніданок коштом держави, а пригощалися майже 7 тисяч людей. Гості радо ділилися їжею та напоями. Попередній світовий рекорд встановили 2018 року в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там одночасно бенкетували 6 тисяч гостей.